Всім привіт! Знаходжусь на невеличкій мілководній річці. Сьогодні будемо тестувати нові саморобні блешні. Тестувати буду ось такі блешні. Тут ще мала бути одна четверта, не зацепляйка, повна, але я її обірвав. Закинув на комиш, там нитка запуталась, ну і нехай з нею. Сьогодні протестуємо ці блешні і в кінці відео покажу, як їх зробити. Крім цієї, цю ще будемо додатково тестувати. Я її ще не фарбував, це лише, так сказати, нульова перша заготовка. Так, почнемо з цієї. До речі, це з Аліекспресу репліку, з картинки злизав, попробував зробити. Китайці, коротше, в своєму стилі. З неї попробуємо. Треба трохи обережним бути. Можуть бути ями від скважин. Ось це скважини, водокачки. Десь була одна ямка. Вон це вона яма. Стара скважина. Щось там пішло не так. Тоді вода тут фугувала, промило в прошлому році. Так, а тут є таке класне місце. Карасика ми ловили. І щука повинна бути. Взагалі річка обміліла, води практично немає. Так присів, щоб не маячити. Зараз щукаю. Якщо тут щось є, то воно повинно клюнути. Перебрався я 10 км вище, по річці, ті ж самі. Пробуємо тут. З мене навіть лелека сміялась.
Півдня я вже витратив, щоб знайти щуку або окуня, поки по нулях. Так, в двох словах за гру цих блешень. Оця перша. Вона в нас йде приблизно глибиною 10-20 см. Виляє задньою частиною. Передня частина ось так іде, а задня виляє. Якщо трохи швидше вести, то вона виходить наверх. Гра на рівномірній проводці цієї блешні відрізняється від всіх. Вона кидається зі сторони в сторону. Ну, типу як мепс-циклоп, хто рибалив на таку блешню. Тут гра трохи схожа. Хаотична. Цієї блешні, нової, яку тестую, то вона, так сказати, порхає. Ну, як україночка блешня. Дуже схожа гра. Так, ну що, продовжуємо тестувати. Зараз поїду ще декілька місць провірю. Ще півдня є, а потім вернуся, звідки починав, на водокачку. Ця приманка при падінні в воду робить характерний бульк, на що зразу відреагувала щука і атакувала цю приманку. Там навіть проводки не встиг зробити. Ось чому інколи попери доволі добре ловлять щуку. А поки подивимось, як я робив ці приманки. Отож, для початку зробимо цю блешню, на яку була упіймана щука. Креслення самої блешні. Робимо згин навпіл посередині. Вирізаємо. Отримуємо ось такий ідеально симетричний шаблон. Блешню буду робити із латуні 1,5 мм. Бракований шаблон від блешні україночки. Якраз із нього зробимо цю блешню. Клеїмо двосторонній скотч. І поверх сам шаблон з паперу. І другу частину. Лобзиком з пилкою 0,24 мм вирізаємо. Складемо дві половинки разом. Пропаяємо місце з'єднання. Кернемо і свердлимо отвори. Посрібнимо. Алмазною фрезою зробимо імітацію луски. Нанесемо надміцний катафорезний лак. В результаті отримуємо ось таку блешню, чимось схожу на тенісну ракетку. Вагою 5 грамів.
Граблешні неспішно, з легкими покачуваннями. При попаданні в воду робить гучний характерний бульк. Друга блешня – це буде репліка дуже дивної китайської блешні з Аліекспресу. Так би мовити, скопіруємо китайців. Також згинаємо папірець навпіл і робимо шаблон. Клеїмо на двохсторонні скотч. І вирізаємо. По центру робимо невеличкий вигиб. Далі кулькою на 8 і магнітним держачем для шурупів починаємо придавати форму. Нагадаю, форму блешні придумали китайці. Чим вони там надихались, навіть не уявляю. Всі потрібні місця проплескали. Свердлимо отвори. Фарбуємо один із топових кольорів на щуку. Приманка йде від 20 до 50 см. І третя приманка на сьогодні буде блешня-капкан, не зацепляйка, яку я обірвав. На гачку одинарнику розвернемо вушко на 90 градусів. Посилання на гачки гарної якості, якими я оснащаю свої приманки, залишу в описі. З паперу вирізаємо овал. Переносимо на латунь і мідь 0,5. Блешня буде з біметалу. Розмічаємо місця підотвори. В другій заготовці робимо два отвори, симетрично. В одній пластині зробимо невеличкий вигин. З нержавіючого дроту робимо пружинку. Далі, проселивши через вушку, робимо декілька обертів навколо гачка. Отримуємо ось такий механізм. В вушко гачків заводимо мідну обжимну трубочку для проводки. З того ж нержавіючого дроту робимо ось такий спусковий гачок. Розмічаємо місце, де він повинен бути. Оформимо лицеву частину блешні. Наносимо розчин для холодного воронування. Болтиком з фіксованою гайкою збираємо блешню. А з іншої сторони монтуємо гачки. Розвальцюємо трубочку. На одному із рибацьких форумів стрітив цю блешню, захотів зробити собі, подивитись, як воно і до чого. Скажу так, забавка це, не більше того. Але сам механізм цікавий. Можна буде здобути навик використати в інших приманках. Оцініть відео лайком або дізлайком. Дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.